Утім, нині Росія зализує рани і на собі відчуває, як воно пожити без тепла і світла серед зими. У Білгороді повідомляють про нові руйнування від обстрілів, а напередодні евакуювали вулицю задля знешкодження снарядів, що не зарядів, що не розірвалися. В Курській області цілий день відновлювали енергопостачання. Ударів від плати по оборонній та військовій інфраструктурі окупантів буде більше, пообіцяв президент Володимир Зеленський. Тож ракетно-дроновий терор не залишиться без відповідей. Тему продовжать мої колеги. Завивання сирени повітряної тривоги та вибухи над головами – нова реальність, до якої тепер мусять звикати жителі прикордонних з Україною регіонів Росії. Останні кілька днів відзначилися масовими нальотами дронів та ракетними ударами по військовій інфраструктурі окупантів у Білгородській, Курській та Брянській областях. Найбільше правдивість тези, що розпочавши війну, варто чекати її і у своєму домі напередодні Нового року відчули жителі Білгорода. Горить площадь. Центр города. Очень сильный был обстрел. Еле убереглись. Сегодня произошли самые тяжелые последствия за последние два года, которые принесли за собой обстрелы со стороны вооруженных сил Украины. У відповідь на масові терористичні ракетні обстріли з боку окупантів Сили оборони України завдали потужних ударів по військовій інфраструктурі в Білгородській області. А непрофесійні дії російської ППО принесли обласному центру смерть та руйнування. На фото тому підтвердження. Розгінні блоки від штатної ракети для російських ЗРПК «Панцир» у житлових кварталах. 30 грудня загинуло 25 містян, ще понад 100 постраждали. Та навіть попри це, тактики російська ППО не змінила. Це вже відео зняте наступної ночі. А чого ж, блядь? Так це наш ПО, блядь, один. Тим не менш, росіяни рапортують, збивають усі повітряні цілі над Білгородом, Курськом, Брянськом. Однак аналітики Інституту вивчення війни у цьому сумніваються. У ніч з 29 на 30 грудня українські сили запустили понад 70 безпілотників по російській військовій інфраструктурі та оборонно-промислових об'єктах поблизу Москви, Білгорода, Тули, Твері та Брянська. Міністерство оборони Росії заявило, що російські сили перехопили 32 українських безпілотники. Розбіжність між російськими та українськими цифрами може свідчити про те, що українські сили уразили багато з намічених цілей. І Україна щодня продовжує такі точкові удари. Унаслідок напередодні без енергопостачання залишився Железногорськ, друге за розміром після Курська місто області. Регулярно прилітає на Брянщину. Допомагає російська авіація, старанно втілюючи мем про «бомбіть Воронеж». Нештатне сходження боєприпасу в селі Петропавлівці знищило цілу вулицю. Ярик, кодом. Ярик, здорово. Дома твоєго нет більше. Машини, собаки. Жесть. Росіяни сповна відчують, що таке війна, яку вони розпочали проти України. За кожен терористичний акт проти українських міст і сіл окупанти понесуть покарання, обіцяє президент Володимир Зеленський. За кожен такий удар по Харківщині, по нашій Херсонщині, по містах, селах Донеччини, Запорізької області, за всі удари по Одесі, Сумщині, по Києву, всім іншим нашим містам, регіонам, за кожен шахет, за кожну російську ракету буде справедлива відповідальність держави-терориста. Розуміти це починає і населення Росії. Та поки питань своїй владі, чому вона не припинить війну, не ставить. Больно, що страждають тут люди. Слов знаєте, складно підібрати каталог з таких сталкерів. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».